Хлопці, прийшла пора вам нарешті признатися, бо хлопці питають, де той майор? І чого ви так називаєтеся? Нарешті скажіть нам, люди добрі. Це історія, і ми вам розповімо після фесту. Після не буде. Або грайте, або розказуйте. Краще будемо грати, але давайте хвильку зачекаємо, добре? А перед цим я скажу, що Мазепа фест, а майор Фронін! Чому я саме з цим прапором? Так. Тому що це є дійсно мій прапор. Із артистичних гримерок вийшли хлопці в уніформі. Вони ніколи не що вони там і вони робили? Завжди будуть. Напевне, брали автографи у солістки гурту Дриба Кадзида, чорнявої, плавної є свої мінуси. Свої мінуси саме в проведенні з цього свята. Хтось наприклад, почав з переляку стріляти. Немає. Я не знаю, куди дивиться влада, але це кругом так. Для не був на якому фестивалі. А тим часом нагадую, що не прийшло й тижня, як у Кобеляка украли